Ісус навчає мудрості, коли добровільно бере незаслужений хрест на свої плечі. Той, хто перебуває з Богом, мусить зважати на те, що його очікує гіркий досвід. Люди часто кладуть хрести на плечі ближніх. Цей хрест треба взяти самому. Ісус не скинув хрест, не протестував, не хотів перекласти його на інші плечі, навіть на ті, що його більше заслуговували. Ісус знає, що Небесний Отець може зняти кожен хрест з людських плечей. Він може полегшити будь-яке страждання, забрати будь-який біль. Він знає, що колись Отець витре кожну сльозу з людських очей, зокрема з тих, що плакали через несправедливий людський хрест. Господи Ісусе, дай нам мудре серце, яке знає, що нам доведеться нести хрести, які на наші плечі покладуть люди. Дай нам мудре серце, яке знає, що немає такого великого і важкого хреста, якого би Бог не зміг від нас забрати, після якого Він не зумів би залікувати наші рани.